Рівень захворюваності на рак у світі зростає. Тривожні результати дослідження ще на початку цього року оприлюднила спільна американсько-японська команда вчених. Одним із найефективніших методів запобігання важким стадіям хвороби вважається рання діагностика. Безоплатний онкоскринінг для жителів віддалених районів Буковини проводять мобільні онкологічні бригади. На одному з таких виїздів побувала наша знімальна група. Більше 2 годин та понад 100 кілометрів. І ось вони, гірські краєвиди Вижницького району на Буковині. Щоправда, лікарям ніколи милуватися природою. Мобільна бригада планує обстежити якнайбільше мешканців. Пані Ольга хворіла на онко, тож прийшла перевіритися. Ми вже 8 років мені робили операцію. У мене була перша стадія рака лівої груді. Ну, та, а тут я хотіла, то вже зараз 2 роки в січні місці, як я не йшла обслідуватися. І подумала прийти, ну як, тепер не робить апарат, щоб піти снімки зробити в онко. У пана Володимира жодних скарг, але дослухався поради сімейного лікаря і вирішив обстежитися. Подзвонив сімейний доктор, щоб завтра буде така переважна лабораторія, і ми вирішили, учнівці далеко, а ми інваліди. Сидимо вдома. За півдня роботи лікарі виявили чимало пацієнтів, яким потрібно здати аналізи та приїхати на огляди у клінічному онкоцентрі Чернівців. Виявлено досить багато новоутворень, доброякісних на перший погляд. Це гемангіоми печінки, кісти печінки, кісти нирок, поліп жовчного міхура. Але ці утворення потребують нагляду, оскільки вони виявляються передраковими станами. Саме такою є місія мобільних бригад – на ранніх стадіях виявити небезпеку. Населення не має такого доступу до медицини, якби хотілося. Тому ми організовуємо фахівцями нашого закладу виїзні бригади, де є онколог, онкомомолог, онкоуролог, онкогінеколог і консультуємо населення. Лікарі водночас нагадують про здоровий спосіб життя. Повноцінне харчування, відсутність шкідливих звичок, спорт, адекватний режим праці позитивно впливають на організм. Це те, що лікарі називають первинною профілактикою онкозахворювань. Що відноситься до вторинної профілактики? До вторинної профілактики відноситься скринінгові обстеження і ранні виявлення поглинних захворювань, онкологічних захворювань і доброякісних захворювань. Медики очікують збільшення онкодіагнозів в Україні. Пояснюють, через війну стало важче отримати своєчасне діагностування хвороби. Лише у Буковинському клінічному онкоцентрі за 1,5 роки пацієнтів побільшало на 40%. Юрій Радуляк, Анастасія Іванова, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».